У Черкасах поляки ділились секретами сільського підприємництва. Все у межах проєкту польсько-української співпраці. В центрі обговорення – село як туристична мека. Поляки вчили селян зацікавлювати подорожніх не тільки краєвидами, а й оригінальними сувенірами та продуктами, аби нарешті відродити українське село. Черкащани ж натомість розповідали про особливості їхніх рідних місць та ділились бізнес-ідеями. По легендам, саме село було засновано козаком Андрусем. Це село було як його знамінь, куди козаки після січі відправлялися на короткий перепочинок.